Активісти Дніпра анонсували інформаційну кампанію «Чоловіки проти насильства». Спільно із 9 каналом вони планують зробити кілька соціальних роликів за участі авторитетних дніпрян. А також запрошують усіх бажаючих на семінар 9 і 30 квітня у Дніпровське відділення армії спасіння. Координатор проєкту Олексій Харламов зазначає, багато чоловіків не розуміють існування так званої культури насильства в Україні. Тож будуть говорити про присутність цього явища у суспільстві та сімейних стосунках. Додаткову інформацію можна дізнатися у соціальній мережі Facebook або на сайті 9 каналу. Насилля не тільки фізичне, а також психологічне і економічне. Грубость, которая образовалась после боевых действий, либо после увиденного, она может выражаться в словах, и она может сильнее бить, нежели, так сказать, сила. И чтобы цель того, что мы с Алексеем организовываем, чтобы мужчины могли разговаривать с мужчинами, обсуждать эту тему и могли пресекать, прежде всего, понимать, как оно происходит, а впоследствии помочь пресекать среди своих знакомых и, если все же так есть, пытаться пресечь это в себе. Потому что никто не заслуживает над собой насилия, будь то физическое, экономическое, либо психологическое.